Селище міського типу Доброслав, що є центром Лиманського району Одещини, продовжує дивувати та надихати не лише місцевих жителів. Адже територія населеного пункту містить у собі велику кількість парків та зон відпочинку. Наступний об'єкт, що створюють тут за ініціативою місцевої влади, це Дубай Парк. На березі водойми біля автостанції тут вже укріплюють береги. Стрімко розгорнулися будівельні роботи, розповідає очільниця Доброславської селищної ради Людмила Прокопечко. Наш вже відомий всім Дубай Парк, перша його частина, яку ми плануємо відкрити в кінці серпня місяця. Зараз тут ідуть роботи, напевно, найголовніші, тому що це будівництво набережної. Зараз хлопці зробили підпорну стіну, щоб не сипало сюди ґрунт, тут укріпили берег. Буде завозити сюди глина і пісок, земля, і буде збільшуватися, відповідно, збільшиться територія. На цій ділянці шириною у 30 метрів будуть встановлені гарні ліхтарі, оригінальні лавочки, а біля води буде працювати невеличкий бювет. Адже під час очищення від дикої рослинності та ґрунту тут знайшли справжнє природнє джерело. Звісно, не обійдеться без зелених зон та газонів. Із захопленням про дану інсталяцію продовжує голова Доброславської селищної ради Людмила Прокопечко. Все, що зараз відсівом засиване, це все буде у плитці і на цій частині. Буде одна скульптурна група, це будуть відомі дубайські кульбабки. На цій зеленій зоні будуть скакуни Алькасра і тут буде продовжена зелена зона. Про технічну складову будівельних робіт каже представник фірми-підрядника Роман. Заливаємо підпорну стіну, яка в дальнейшому буде продвигатися, робитися пірс. І потім ми приступаємо до плітки. Біля води та навколо, де потрібно, буде зроблено огорожу. При вході у парк відбудують родинне кафе для відпочинку. Це за інвесторські кошти. Першу центральну зону Дубай-парку планують відкрити до Дня Незалежності України. Є у Доброславі нещодавно завершені роботи у деяких зонах відпочинку. А одна з них – у парку Слави. Сьогодні вже тут стоїть новий арт-об'єкт – лавочка, гусеничка. І сьогодні ж розпочнуться роботи вже по облаштуванню тут рулонного газону. Вчора закінчились роботи по встановленню поливу автоматизованого. А ще тут завершені роботи з будівництва сучасного громадського туалету. Вже встановлено необхідне обладнання. Є у будівлі також спеціальна кімната для людей з обмеженими фізичними можливостями та навіть пеленальна кімната для немовлят.